Надзвичайно важливо підтримати наших воїнів, поспілкуватися з камбригами, з комбатами. Це дуже-дуже корисно почути від них, від тих, хто йде в бій безпосередньо. Чого саме не вистачає, чого саме достатньо і що саме треба змінити. Все, про що говорили воїни, буде питаннями для учасників ставки. Особливо щодо РЕП. Все почули, хлопці. Здоров'я. Ви лежить. Закочнюємо і пишаємося. Молодці. Вітаю. Тут вже я не помилюсь. Кажу українською. Дуже дякую. Велика вдячність за те, що ви є.